І зараз розпитаємо Івана Федорова, це міський голова Мелітополя. Пане Федоров, доброго дня. Вітаємо. Так, вітаю я вас. Отже, що за бавовна в черговий раз дала врожаю Мелітополю? Вчора був пекельний день, пекельний ранок для ворога на території тимчасово окупованого Мелітополя, Мелітопольщини. Все розпочалося приблизно о 8 годині ранку, коли почало вибухати щось на території нашої технічної школи Мелітопольської та будівлі, в якій раніше знаходився Запорізька філія університету. І ми багато разів говорили, що на базі цих двох приміщень розміщені як казарми ворога, так і штаб управління їхньої МГБ. Саме штаб там збирався, і саме в ці години дня, в цю пору дня, збиралась там утрішня нарада. Що там відбулося, мабуть, вони не зовсім доглядали за технікою безпеки, і воно почало вибухати. Будівля спортзалу, яка була прибудована до технічної школи, наразі повністю зруйнована. Також місцеві мешканці повідомляли про те, що вороги там, де вони розміщували свої казарми, вибігали просто в спідній білизні, і тож в них розпочалася паніка. Але на цьому не закінчилося, продовжило вибухати щось на території нашого Мелітопольського депо, там, де рашисти розмістили вже вкрай давно свою ремонтну базу для військової техніки. В електромеханічному цеху повністю впав дах, який повністю накрив всю техніку, яка знаходилась на обслуговуванні та ремонті. І точно ця техніка навіть тепер непригодна для її ремонту. Третя бавовна сталася на території поблизу Мелітопольського аеродрому, де після вибухів ще годину стояв дим і щось продовжувало вибухати. І останнє – це в селищі Веселому, яке знаходиться буквально в 30 кілометрах від міста Мелітополя. Тож там поблизу автомийки також була ремонтна база ворогів, на якій вони ремонтували свою військову техніку. Ворог одразу в своїх пропагандистських засобах масової інформації почав розказувати про начебто те, що це сталося в цивільній інфраструктурі, про те, що постраждали діти, які перебували на навчанні. Все це нісенітниці, тому що я наведу декілька прикладів. Перше, будівля, в якій розміщився університет, Запорізька філія, він не працював ще до 24 лютого. Ця будівля стояла порожня і там не було жодних навчальних процесів. Що стосується будівлі технічної школи, то також там не було жодних учбових процесів. І, як приклад, рашисти закрили на території тимчасово окупованої Запорізької області щонайменше 4 вищі навчальних заклади, об'єднавши їх в одне. Чому? Тому що немає дітей в такій кількості на тимчасово окупованій території. Діти масово виїжджають. А це ці вибухи підтверджують лише одне. Те, що рашисти, ворог прикривається нашими цивільними мешканцями, нашими дітьми і намагається прикриватись в житлових районах, розміщуючи свою як військові бази, так і своїх особовий склад для того, щоб прикритись цивільними. Пане Іване, ворог свої втрати не розкриває. А що відомо вам? Щонайменше десятки людей постраждали. Якась кількість з них доправлена до рашистських військових шпиталів, які сьогодні розміщуються на базі захоплених, наприклад, дитячого санаторію на території тимчасово окупованого Мелітополя. Тож сьогодні чіткої цифри, скільки ворогів постраждало, немає, але ми бачимо, що регулярно раз на тиждень ворог відкриває черговий свій військовий шпиталь. Це свідчить лише про те, що колишніх військових шпиталів їм не вистачає. Також кількість наростаючих постійно втрат підтверджує той факт, що вони завезли чергову партію рашистських лікарів на територію тимчасово окупованої Запорізької області. І буквально тиждень тому ми повідомляли, що чергова партія з 300 лікарів заїхала, і вони точно не працюють в цивільних лікарнях, а працюють лише в військових шпиталях. Пане Іване, а що ж з наданням медичної допомоги цивільним, жителям Мелітополя та району? Сьогодні, на жаль, це питання з кожним днем ускладнюється через те, що лише одна лікарня на території всієї тимчасово окупованої Запорізької області повноцінно працює для цивільних. Це Мелітопольська лікарня, яка сьогодні обслуговує населення від Генічеську до Васильївки і від Нової Каховки до Бердянську або навіть Маріуполю. Але ж сьогодні цієї лікарні не вистачає, вона перевантажена, але рашисти сьогодні дають доступ для медичного обслуговування здебільшого лише тим мешканцям, які отримують ворожі паспорти. Як приклад, в Токмаку для того, щоб дістатися до лікаря, прямо в лікарні стоїть сьогодні мобільний пункт для видачі рашистських паспортів. Тож сьогодні вони через примусову паспортизацію змушують навіть отримувати медичні доступ до медичних послуг. Тож сьогодні з цим вкрай складно. І раніше наші мешканці, які страждають на хронічні захворювання, мали змогу виїхати до лікарень Запоріжжя, до лікарень Києва. Наразі цей шлях закричинений повністю, і лише вони змушують їхати до Сімферополя, але там також лише через рашистський паспорт. У зв'язку з тим, що, мабуть, якщо я скажу, ні дня не минає без якихось подібних інцидентів, які закінчуються смертю когось з окупантів, це буде перебільшення, але тижня точно, я думаю... Тут я буду правий. Тобто щотижня, як мінімум, у них відбуваються якісь подібні інциденти з загадковими вибухами і з загибелю окупантського особового складу. Як це позначається на їх настроях і на їх поведінці з місцевим населенням? Тому що підозрюю, що це їм не дуже подобається. Звичайно, не подобається. Звичайно, ми бачимо, що вже майже третій тиждень наростає паніка серед колаборантів. Звичайно, ніхто їм не дає можливості робити так, як вони захочуть, наприклад, виїжджати. Тож вони точно будуть як загранотряд стояти там, поки їм не поступить така команда. І наразі ми бачимо, що вони страждають від цього, страждають через те, що величезна кількість рашистського особового складу виїжджає в чорних пакетах. І, як приклад, вони тепер роблять скриту мобілізацію. Диктатор Путін буквально днями видав черговий наказ про те, що до Росгвардії можна приймати службовців без особливості, без чіткої вимоги до громадянства, тож не громадяни Росії можуть проходити службу Росгвардії, і без обмежень по віку. Тож будь-кого сьогодні можуть приймати до лав Росгвардії. І ми чітко розуміємо, що це навмисно прописано для тимчасово окупованих територій, де мешканці масово відмовляються від рашистських паспортів. Тож сьогодні продовжується терор на тимчасово окупованих територій і шляхом мобілізації також. Пане Іване, у вас на сторінці у Фейсбук побачила, що ви набираєте команду відбудови Мелітополя, і вже близько 1000 людей надіслали заяви за тиждень. А кого ви шукаєте, яких спеціалістів і чого як максимум хочете досягти? Ми розуміємо, що після деокупації Мелітополя там буде величезна кількість незвичних задач, до яких не завжди раніше не була пристосована місцева влада та місцеві органи виконавчої влади. Тож сьогодні точно роботи буде більше і потрібна більша кількість вмотивованих людей, які готові будувати, відбудовувати своє місто. Тож сьогодні ми і робимо такий оголошення про набір сьогодні заяв від тих людей, хто готовий вступити до цієї роботи. І також ми розуміємо, що приблизно 10% наших співробітників, вони сколаборували, і нам треба буде їх заміщувати. Тож ми не бачимо можливості співпрацювати з тими, хто сколаборував. Тож сьогодні ми відбираємо людей, сьогодні ми запрошуємо до відбудови нашого міста, тому що ми маємо одразу після того, як героїчні наші Збройні Сили деокупують наше місто, якомога швидше відновити життєдіяльність і зробити життя в нашому місті комфортним, безпечним, в найкращому місті в Україні. Дякую за ваш час. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому відеозв'язку.